Ідея спортивного майданчика народилася ще під час закладання сквару «Первоцвіт», розповідає депутат Івано-Франківської міської ради Роман Харук. Передбачалося, що сквер буде не лише відпочинковою зоною, але й спортивною. Як тільки появилися, ще майже не завершили роботу, то тут вже кожного дня після роботи і зранку, а на вихідні то просто море людей. І вони дуже раді, щасливі від того, тому що самі ці тренажери, вони розраховані на всі позиції, на все тіло, на всі біцепси, трицепси. Вони дуже радісно це прийняли, і дуже багато людей відпочивають. Ініціатива облаштування спортивного майданчика належить франківським бодібілдерам. Віце-президент обласної федерації бодібілдингу Андрій Грицак каже, при плануванні майданчика хотіли зробити його придатним для усіх вікових категорій населення. До кінця літа тут уже планують провести змагання. Тут, якщо ви бачите, є тренажери для занять воркаутом. Вони сплановані так, що можливо провести тут професійні змагання по воркауту. Крім того, тут є тренажери на всі групи м'яс, які є в людському організмі. Тобто це є на верхньоплечового, нижньоплечового поясу. Окрім того, коли ми планували цей майданчик, також, якщо подивитися там в ту сторону, є спеціальні тренажери для людей з обмеженими можливостями. Схожі майданчики планують облаштувати у всіх великих мікрорайонах міста, кажуть у мерії. Такі прилади ми встановлюємо, наприклад, на каскаді в першій відпочинковій зоні. Сьогодні є біля річок, біля дамб. Тобто ми намагаємося, щоб таких зон було максимально велике. Є більше. Окрім того, нагадую, ми плануємо упорядкувати буквально через дорогу в тому напрямку ще один парк. Тому там теж передбачається велика спортивна зона. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».